будь-які літературні форми, і сучасні в тому числі особливо, вони базуються на досвіді читача. Тому що як щойно читач бачить, що ти розумієш його досвід, щойно він впізнає себе в тому, що ти пишеш, неважливо, це мемчик, чому ми ржем з мемчиків в Твіттері, бо ми себе там впізнаємо. Ну, типа, коли тобі пишуть, чувак, замість того, щоб писати коментарі, біжи помий оті кросовки, що стоять в коридорі, ти такий, йоптіть, дуже смішно, зараз я скину команді. Ну, і так само з літературою. Тобто все, що не має безпосереднього живого, от, коротше, не має бути вкусно, має бути оця жизнь. Да? Типу, зрозумілі сценарії, типу, все про твою аудиторію. Тоді цей текст стає функціональним і стає живим. Чи може функціональний текст бути оце от вкусним? Так. Чи може вкусний бути функціональним? Дуже рідко. Ну, очень вряд ли.